Вітаю! Трендап розширює кордони. Ми провели 3 години в небі, аби опинитися в сонячному Єгипті. Аби відкрити завісу туристичного бізнесу України, ми звернулись до туроператора Annex Tour, світового лідера у сфері комфортного відпочинку. Ця турецька компанія функціонує з 1995 року. В Україні перший офіс було відкрито в 2005-му. За 16 років Annex Tour став для українців гарантією гарного відпочинку майже у всіх куточках світу. І з різним бюджетом. Від економ-класу до елітного VIP-рівня. Для українських турагентів Annex Tour став надійним партнером, що підтримує та навчає, дає можливості для розвитку. Одним із наймасштабніших виїзних заходів для агентів та готельєрів став воркшоп в Єгипті від Annex Tour. Воркшоп – це, опять-таки, інновація компанії Annex. Ми це почали практикувати дуже давно, з 2008 року. Це був один із перших воркшопів виїзних в Єгипет, він був дуже зборний, це була компанія. Що це так? Благодарність партнерам, которые верят бренду, которые его продают, которые дают возможность зарабатывать и нам, и себе, и которые получают удовольствие от своей работы. То есть воркшоп – это организация оператора, и спасибо агентствам, которые с нами работают. На воркшопе присутствуют только партнеры, только агентства, которые имеют с нами договоры, которые продают наш продукт. Ексклюзивно телеканал Z завітав на воркшоп від туроператора Annex Tour. Саме тут українські турагенти збираються, аби познайомитись з іноземними готельєрами, дізнатися про нові напрями для подорожей та зробити більш комфортним і безпечним відпочинок українських туристів. Після заселення у фешенебельний готель учасники воркшопу, лідери понад 200 українських турагентств, перші кілька днів активно відвідують презентації. У сонячному Шарм-ель-Шейху туроператор зібрав понад 100 представників кращих готелів Єгипту, Міністерства туризму і туристичних агентств з України та Білорусі. Буваю на всіх воркшопах в Турці, в Єгипті, Куба, Домінікана. Мені дуже подобається. Це абсолютно удивительна історія, но я на самом деле работаю в туризмі 4 года. И именно 4 года я сотрудничаю с Annex Tour. Именно моя самая первая заявка, это была заявка, я посадила туристов на заявку Annex Tour. Мы можем быть уверенным в том, что когда мы отправляем своих клиентов, мы полностью доверяем и полагаемся на то, что с ними будет все хорошо и всегда довольны качеством и сервисом, который Annex Tour предоставляет. Впервые такое мероприятие такого масштаба, поэтому у меня впечатления очень-очень такие красочные, и я просто в восторге, если честно. Другий день було присвячено знайомству з єгипетськими готельєрами, а їх було понад 40. Вони запрошували до співпраці і презентували свої готелі. Це для нас хороший шанс донести новини до туроператорів, до агентств. Я завжди говорю, ви можете приїхати в Україну і ви можете розказати про ваш готель. Але дієвіше, якщо агенції прийдуть до вас і побачать ваш готель тут, побачать усі ваші розваги. І тому це був великий шанс для нас. Воркшоп вийшов чудовим і справді зразковим. Дякую вам за подарунки. Ми сподіваємось побачити більше українських гостей у найближчий період. Чудова погода, магія моря, пляжі. Приїжджайте, ми чекаємо на вас. Я впевнений, вам сподобається, адже це гарні спогади для кожного з вас. Сейчас вот только что на конференции узнали, новый отель открывается в Египте. То есть это все интересно, это важно для работы, вот, для VIP-премиум открываются отели. Это очень хорошо. Это свидетельствует о том, что в общем-то как бы туризм не умирает, а продолжает жить. И мы надеемся, что все стабилизируется, и туристы полетят в Египет и будут довольны. И, конечно же, Annex Tour. Прекрасное впечатление, очень понравилась организация,
представлены были отели из Шарм-эль-Шейха, из Хургады. Очень познавательно, очень интересно. Я думаю, что и для нас, и для ательеров это очень полезная встреча. И в связи с тем, что предыдущий сезон был очень сложным для туризма, в целом и для туристических компаний, для ательеров, сейчас понемножечку мы возвращаемся уже в прежнюю, скажем так, жизнь. И вот сейчас именно очень была нужна и полезна наша общая встреча и такое мероприятие. Протягом наступних 4 днів на агентів чекали інспекція найпопулярніших готелів та перевірка на собі всіх доступних варіантів дозвілля. Від дегустації коктейлів біля басейну і до виходу у море на білосніжній яхті та споглядання коралових рифів на дні Червоного моря. Інклюзів, то варто потурбуватися про спалювання калорій. Для цього тут є безкрайні басейни, запальні танці, релаксуюча йога та пляжний волейбол. Цьогорічним квітневим воркшопом «Анекстур» яскраво закрив сезон відпусток у Єгипті. Проте не варто сумувати, адже з 24 квітня відкрито новий сезон подорожей у Туреччину. 6 вильотів на тиждень забезпечує «Азур Ейр» із нового терміналу Запорізького аеропорту. Клієнтам «Анекстуру» доступні такі курортні напрямки, як Анталія, Даламан та Бодрум. А про безпечний відпочинок під час всесвітнього карантину дивіться вже в наступному випуску.